на замітку військовослужбовцям. Порядок встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. З метою соціального забезпечення та захисту воїнів-захисників України держава надає таким військовослужбовцям, які втратили здоров'я на війні, статус особи з інвалідністю внаслідок війни. Порядок отримання такого статусу та вимоги до документів, які необхідно подати, врегульована постановою Кабінету міністрів від 8 вересня 2015 року номер 685 та Законом України про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту. Хто ж має право отримати статус особи з інвалідністю внаслідок війни? Такий статус надають особам, які отримали інвалідність внаслідок поранення, контузії, каліцтва або захворювання, отриманих під час безпосередньої участі в бойових діях чи заходах із забезпечення національної безпеки й оборони у війні з Росією. Для цього потрібно пройти певні процедури. Спочатку це військово-лікарська комісія, ВЛК, яка встановлює причинний зв'язок травми, захворювання із захистом батьківщини та встановлює придатність військовослужбовця до подальшого проходження військової служби. Потім, у разі стійкої втрати здоров'я, розгляд відбувається на засіданні МСЕК, яка встановлює певну групу інвалідності або відсоток втрати працездатності і видає довідку і висновок. Отримання статусу особи з інвалідністю внаслідок війни. Після проходження ВЛК військовослужбовця, який отримав серйозні травми, мають направити на МСЕК. Направлення на обстеження МСЕК видають у медичній роті військової частини після проходження ВЛК. Для звільнених із війська таке направлення видає начальник територіального центру комплектування. Коли інвалідність буде встановлено за рішенням МСЕК, потрібно зробити наступний крок – оформити статус особи з інвалідністю внаслідок війни і подати заяву на отримання одноразової грошової допомоги. Для цього потрібно звернутися до органу соціального захисту населення. Наприклад, це управління праці соціального захисту населення в районах Кривого Рогу, чи центр адміністративних послуг або центр соціальних послуг за місцем реєстрації, наприклад, у територіальних громадах. Який же ж потрібен пакет документів для встановлення статусу особи з інвалідністю внаслідок війни? Для звернення щодо оформлення даного статусу необхідно мати наступні документи. Це і довідка медико-соціальної експертизи МСЕК про групу та причину інвалідності з висновком про те, що поранення, контузія, травма, каліцтва або захворювання так пов'язані із захистом батьківщини. Документи про безпосередню участь особи, яка захищала незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України. Типова форма такої довідки про безпосередню участь особи у заходах із забезпечення оборони України міститься у додатку 6 до порядку надання та позбавлення статусу учасника бойових дій. Це у постанові Кабінету міністрів України від 20 серпня 2014 року номер 413 з урахуванням внесених змін. До пакету документів, які потрібно надати до органу соцзахисту, також входять паспорт, код, за потреби довідка з відомостями про місце реєстрації, довідка МСЕК про групу та причини інвалідності, експертний висновок МСЕК. Остаточно весь пакет документів у кожній індивідуальній ситуації може бути скоригований при вашому зверненні до органу соцзахисту. Особі з інвалідністю внаслідок війни за результатами розгляду його заяви видають посвідчення з надписом «Посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни» та відповідний нагрудний знак. Рішення про надання такого статусу приймається у місячний строк з дня подання документів і заяви. Цей статус дає право на отримання пільг, передбачених Законом про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, зокрема й на одноразову грошову допомогу. Яким чином висновок МСЕК впливає на розмір виплати? Розмір одноразової грошової допомоги напряму залежить від встановленої групи інвалідності або ступеню втрати працездатності. Наприклад, у разі встановлення військовослужбовцю першої групи інвалідності внаслідок виконання обов'язків із захисту батьківщини передбачена виплата у розмірі 400-кратного прожиткового мінімуму. Якщо це друга група інвалідності, одноразова грошова допомога становитиме
300-кратний прожитковий мінімум. І у разі встановлення третьої групи інвалідності це 250-кратний прожитковий мінімум, визначений на 1 січня того календарного року, в якому звернулась людина. Де отримати юридичну допомогу? Наприклад, вам потрібно скласти скарги, заяви, рапорти. Ви не можете знайти і зібрати всі необхідні документи. Звертайтесь до системи безоплатної правової допомоги. На це мають право всі. Вам може бути надана допомога, наприклад, у складанні цих заяв, що допоможе в подальшому зібрати необхідний пакет документів. Безоплатна вторинна правова допомога, призначення адвоката за рахунок держави, надається певним категоріям. Сюди вже віднесені учасники бойових дій, сім'ї загиблих захисників і захисниць, особи, які звертаються щодо присвоєння статусу, на який поширюється дія закону про статус ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту та інші категорії. Отож, якщо військовослужбовець ще не має статусу ветерана війни, не має статусу особи з інвалідністю внаслідок війни, але звертається щодо отримання такого статусу, отримав відмову і потребує її оскарження, то для таких питань може надаватись і безоплатна правова допомога. Через контакт-центр системи безоплатної правової допомоги 0 800 213 103 можна отримати консультації, дізнатись про своє право на призначення адвоката за рахунок держави, дізнатися адресу найближчого бюро правової допомоги. Окрім того, в Україні працюють такі громадські ініціативи, як «Юридична сотня», контакт-центр 0 800 308 100, Є ініціатива «Адвокати ЗСУ», де також надають правову допомогу військовослужбовцям. Усіма об'єднаними силами ми маємо допомагати тим людям, які зараз захищають Україну. Звертайтесь!